Добрий ранок, мене звуть Назарій Б'ялий. В рубриці «Майстер на всі руки» сьогодні ми покажемо, як виготовити деревце з бісеру. Таке красиве, щоб його можна було десь поставити вдома або подарувати якійсь дорогій людині. Для цього нам знадобиться дріт, може бути кабель від якогось, може, ремонту залишилось, бісер. От, треба буде якусь підставку, щось з металу, з заліза. От я взяв гаючки, буду їх склеювати і буде таке дно. Потім треба буде ножиці, які ми будемо відтинати більш детальні якісь гілочки або, можливо, щось зайве, може, корінчики. Ну і, звісно, треба кусачики, плоскогубці, якими ми будемо формувати основне деревце. Ну і ножик. Ножиком ми будемо позбавлятися ізоляційної кожури, будемо вже витягувати безпосередньо дроти. Клей нам потрібен для того, щоб ми сфіксували вже готові гілочки або навіть корінець вже до основи. Вже приклеїти, там, ви, можливо, захочете до камінчика або до чогось такого. Для початку ми беремо дріт, який ми придбали або знайшли десь від ремонту, і нам треба звільнити від ізоляції білої, тобто основної, щоб добратися до кольорових дротів. Коли ми звільнили відповідну нам довжину, як ми формуємо довжину? Тобто ми приблизно розуміємо, яка буде висота дерева, дивимося, скільки бісеру. О, і це деревце приблизно буде отакої довжини, значить нам ми відрізаємо відповідну мірочку і собі вже потім всі решту дротики вже формуємо під них, щоб в нас були одинакові. О. Тепер їх теж звільняємо від ізоляції. Тепер, коли ми звільнили відповідний нам дріт, я брав мідний дротик, тому що він саме м'якший, і він тоді потім його можна і спаяти, можна і клеїти. О, чуть-чуть розкручуємо, доки не з'являться складові дроти. Щоб ви десь розуміли, що кабель сам він не є простий такий там дротик, а він складається, бачите, ще з декількох елементів. О, і ми оцей один елемент просто вивільняємо, починаємо з ним працювати. Тепер ми беремо маленькі такі, як волосинки, собі підготовлюємо. Ну і тепер вступає в силу бісер. Тобто беремо собі 3 штучки, от, населяємо, десь приблизно під центр, от, виставляємо і десь відклавши десь приблизно відстань 1 см, починаємо скручувати. Коли воно вже от, плотненьке, от, беремо наступну, от, собі підготовлюємо один елемент. Тобто наше деревце буде складатися з таких маленьких гілочок. Спочатку ми формуємо найменшу, потім, коли в нас є 2 або 3, то залежить від бажання. Тобто я беру, складаю до 3 штучки. От, складаємо їх приблизно до кубки. О, і вже якщо тут у нас був сантиметр, то тут даємо 2 довжини. Тобто якщо десь приблизно має бути 2 сантиметри. І скручуємо. Це наша та якби перша гілочка виходить. От, коли в нас є вже 3, тепер починаємо знову, але вже робимо, як би кажуть, вже пару цих гілочок. От, знову формуємо маленьке, поки в нас не отримається таких хоча б 3 гілочки. Вже коли ми будемо мати 3 гілочки, тоді ми вже зможемо ці 3 об'єднати знову в 3. От. Коли ми вже докрутили 3-ю, в нас вже виходить цілий комплект. Ми тепер можемо от 3 докупи, знову знайти серединку. От, і вже, коли будемо з'єднувати, беремо також десь приблизно 2 довжини від того, що було. Якщо там був сантиметр, то 2, то тут десь близько 4 треба буде скрутити. І скручуємо вже велику гілочку. Докручуємо гілочку. І це наша перша гілочка нашого маленького деревця. Тепер треба зробити ще таких 3. Ну от, коли ми вже сформували 3-ю гілочку, от, ми беремо тепер вже 3 великі, також до кубки. Знову скручуємо, десь приблизно також на 2 довжини того, що було. Це вже буде наш стовбур. Тепер, коли в нас вже є деревце, крона, ми вже тоді переходимо до нашого кореня. Беремо, виділяємо десь на 3-4 частинки. Так, потім оці основні корінчики ми ділимо ще на 2 делікатних.
коли ми сформували корінець, ми можемо це відкладати. От тепер формуємо основу. Значить, основою у нас будуть гайки. Гайки дуже гарно тим, що вони важкі, їх дуже легко змонтувати, любий орнамент, тому що, маючи суперклей, можна просто їх докупи прикласти. От, я вже чуть-чуть їх підклеїв. От, і можна або додати сюди, зробити велике, а можна так і лишити. Коли в нас є вже основа, наприклад, ми можемо його вже помаленьку з'єднувати. От, коли ми вже закріпили, можемо це сховати вниз. У нас є основа, поки що ми її не чіпаємо. От, тепер треба проклеїти стовбур і закріпити пару крапельками корінець. Для того ми беремо, спочатку чіпаємо корінець. Коли у нас вже все підстигло, тепер можна вивільняти наші корінчики. Тобто ми дивимося, чи вони добре зловили. Де не зловило, ще можемо підклеїти, от щоб воно гарно було. Ми докрутили, наше дерево вже підстигло, підклеїлося. От, може бути на гаючках більшенький, може бути маленький. Бачите, я на батарейку вчепив, батарейка вийшла з ладу, от були залишки дроту. А можна зробити велике, гарне, трошки більше, правда, часу затратить. От, знайти якусь таку каменюку, можливо, десь на дорозі, можливо, десь так лісом ходити. В неї має бути такий плоский, один, якби одна грань. І тоді чіпати більше таке, щоб вже собі його десь поставити, може десь в серванті, може комусь так подарити. От такі варіанти можна зробити з маленького бісера і маленького дротика. З вами був Назар Б'ялий, рубрика «Майстер на всі руки». Ну, до нових зустрічей!